У Києві розцвіла алея Сакур. Столичний парк Кіото замайорів рожевими кронами. Цвітуть понад 300 дерев японської вишні. Деревця ще молоденькі, їм всього 6 років. Втім, алея вже встигла стати рекордсменкою. Її довжина становить 987 метрів. Так, і кількість сакур 360. Внесена до Національного реєстру рекордів України, як найдовша алея сакур в Європі. До України погінці потрапили з самої Японії, місто Кіото, побратим Києва. Усі деревця – його подарунок. Тепер сюди з усієї України їдуть охочі долучитися до ханамі – японського ритуалу споглядання цвітіння сакури, яке, за легендою, продовжує життя аж до 100 років. З Миколаївської області, місто Вознесенськ. Гарні квіти, гарні дерева. Любуємося ними. Такі розові цвіточки на деревах, тим більше такі пишні. Замечательно, дуже красиві сакури. Приїхали спеціально полюбуватися. Піднімають настроєння весіннє. Да, крошка? Милуватися тендітними квітами українці зможуть недовго, адже цвітуть дерева всього лише 10 днів. Тож не втратьте і свого шансу долучитися до українського ханамі.